Итак, друзья, всем привет! И сьогодні буде досить цікава інформація для рибаків, які дійсно поважають рибалку з лодок, тобто човнів. І впереді нас чекає Дністер, і ми зробили нове обновлення. І як можете побачити, перед нами стоїть навіть надувна, лежить, як хочете, надувна лодка компанії Сандер. Чому іменно компанія Сандер? Ціна на 1000 гривень дешевше заставляє нас зробити безкоштовну рекламу. І за рахунок такої невеличкої ціни ми зараз розкажемо все про лодку Сандер. І так, повторюся, чому іменно компанія Сандер? Хочу нагадати всім, що у нас є вже лодка іменно тої компанії приблизно вже 5 років. В принципі, задоволені. Тобто вона себе показала тільки з позитиву. Ну, звичайно, в мене вона набагато довша, ширша, ну скажімо так. І так, ця лодка має довжину 1,70 м, ширину 1,30 м. Моя лодка має 2,80 м і ширину 1,45 м. Ну що ж, дійсно в цій лодці можна подивитися дуже багато модернізовано. Ну, почнемо саме найпростішого. Це є весло. Іменно весло стало довше. Тобто можна побачити довше весло. Монтується, в принципі, нічого нового. Монтується так само. На кнопочку, защелка. Так, защелка і сюди вдівається. Вдівається через втулку, тобто це говорить про довговічність, і закручується так само. Наскільки я знаю, в калібрі тут присутня така проблема і вилітає. В принципі, в нас такої проблеми не було, тому, думаю, про це говорити не варто. Далі поговоримо. Досконалені лавки, тобто можна надуваємо лодку, і пізніше вставляємо лавки. В моїй версії, тобто в старіших версіях, такого не було. Тобто лавку потрібно було вставляти на півнадуті лодці. І якщо ви забули, надули лодку і забули, наприклад, вставити лавку, вам прийдеться знову підпустити, вставити лавку і знову надути лодку. Тут така проблема відсутня. Далі. Можна переміщати вперед, робити як столік. Можна переміщати назад, тобто без проблем. Якщо я сюди сяду, ну, якби я б на хвилях не хитався, вона не пересунеться. Тільки чуть-чуть піднімаюся, знімаю, нагрузку з лавки знімаю, тобто лавка стає більш такою подвіжною, по-російськи скажу. Далі. Поговоримо тепер про дно. Як бачимо, дно стало витягнем. Дно стало таке, як в калібрі, переміщається вперед-назад. Тобто три дошки між собою з'єднані, і можна дно переміщати вперед-назад. Легко і просто. Так, шуршавість. Так, можна спостерігати шуршавість, знизу гладенькі. В моїй версії такого нема. Тобто вдосконалили лавку. Лавку вдосконалили дно. І в принципі все. Так, на рахунок транця, скажу так. Мотор 2,5 витримує. Це вже перевірено декількома роками. Звичайно, тут якусь шнурівку дали. У мене серйозний шнурок. А тут якась шнурівка. Ну, в принципі, зато легко на бантик зав'язати. Хороше, до речі, місце, де можна покласти якір, тобто ту гантелю витягуєте, не кидаєте на борт, не кидаєте її з водорослями в човен, а іменно от сюди кладете, і хороше вона має тут місце. З транцем проблем нема, транець, в принципі, хороший. І так, в комплект входить здоровенна сумка, куди поміщається лодка і всі її причандаля. Ось така сумочка
двома ручками. Матеріал досить такий цупкий. Вона і повітря не дуже сильно пропускає. В принципі, цупкий матеріал. Ну, подивимося з руками. Сумку можна зашити або поміняти. Далі входить клей. І латки. Так, клей і латки, і, я так поняв, затвердитель. Ну, звичайно, мануал. Запихаємо далі. Також входить насос. Так, скільки ж насос має? Так на оку скажу, літрів 5 немає, приблизно 4. Ну і тепер подивимося процедуру. Скільки часу лодка, наприклад, напівпідпущена. Скільки часу ми будемо качати. Так, подивимося, що тут, як тут клапан працює. Так, пружинка, так, клапан. Клапан якийсь він. Мені, якщо чесно, не дуже подобається. Старі версії я пружинку цю не бачив. А тут вже якась пружинка стоїть. Ну, не знаю, як вона покаже себе на практиці, але в старій версії з клапаном проблем ніяких не виникало і ніякі пружини не торчали. Тут вже пружина торчить. Ну, не знаю. І так, запихаємо сюди. І качаємо. Нічого він накачався досить швидко, думаю, за 5 хвилин його можна без проблем накачати. Тобто з насосом, тут з накачанням довго часу багато вас забирати не буде. Ну, в принципі, все. Як бачимо, лодка показала плюси, іменно вдосконалені, тобто компанія і реально йде вперед. Ну, хочу зразу сказати, це не реклама, лише та ціна, а ціна, нагадаю, 3100, на сьогоднішній день курс 25, тобто долар, 200 гривнів за пересилку коштувало, ну, тобто винесло, разом винесло 3300, іменно така ціна з цієї лодки. Якщо б брати, наприклад, Барка, Лібрі, інші фірми, прийшлося б заплатити на 1000 гривнів б більше. Але так, та як компанія говорить, що в них шви на гарячу спаяні, тому можна сказати, що це плюс, іменно плюс їм. Хоча я дивлюся і промазані, таке якби будто клеєм ще й промазані додатково. Ну, але це таке, це вже інше. І так, виробник нас запевняв, що шви дійсно якісні, пропаяні, і з ними нема чого переживати, тобто вони не розійдуться, не потріскаються в тих місцях з'єднання і так далі. Ну, хочу сказати так, дійсно, приблизно 4 роки, та 4-5 років, як ми експлуатуємо нашу стару лодку, і дуже-дуже багато раз була пролита бензин іменно на задній борт, іменно в шви, іменно всередину, і бензин не розіла шви, не розіла матеріал, і на трансі так само, в принципі, все тримається. Тому, якщо ви переживаєте, що бензин роз'їсть, там шви і так далі, даремно це робити. Насправді перевірено, що шви іменно тримають. Ну, в принципі, все. Лишилося відправитися в подорож, і саме на Дністрі ми будемо розбивати шампанське в цю лодку.